Понад 80 будинків без гарячої води та опалення – це наслідки аварії трубопроводу на вулиці Лаврській в столиці. На місці тепер працюють комунальники. Більше знає кореспондентка «П'ята» Валерія Павленко. Вона на зв'язку зі студією. Валерія, чи відомі причини аварії, коли у житлові будинки повернеться опалення? Хотілося б повідомити, що експлуатаційна труба, вона вийшла з ладу ще близько 2 години ночі, сьогоднішньої ночі, і от відтоді працюють комунальні служби. Ми намагалися додзвонитися в «Київтеплоенерго» для того, щоб довідатися більш детальну інформацію з приводу причини такої от поламки, з приводу того, скільки ж триватимуть ці роботи, втім там слухавку не взяли, тож такої більш детальної інформації ми станом на зараз, принаймні, не знаємо. З того, що ми побачили, то аварійні роботи ведуться попри негоду, попри снігопад, попри все ж таки потужні морози, а в столиці це мінус 11, мінус 12. Роботи ведуться, тут працюють комунальні служби. Зараз ми бачимо, що дійсно сама ж аварійна бригада, вона на місці самої ж аварії. Станом на зараз нам також відомо, що 86 будинків не мають гарячої води та опалення. Ми хотіли довідатися також і у самих комунальників з приводу того, скільки ж вони ще планують працювати та коли планують завершити якраз таки ось цю роботу, та почути нам це не вдалося. Давайте побачимо, як це було. Ось таку інформацію, а точніше її відсутність, ми почули та побачили від аварійної бригади. Говорити з нами вони не захотіли. Бачимо, що поки що роботи тривають. Втім, на сайті міської адміністрації в самому повідомленні з приводу і самої аварії також йдеться, що завершити роботи планують до сьогоднішнього вечора. Втім, станом на 17 годину бачимо, що поки що вони ще тривають. Тож не можемо сказати, коли повернеться вода та, що найголовніше, гаряча вода та опалення до цих от 86 житлових будинків, які знаходяться поруч з цією вулицею. Ось таку інформацію я маю станом на зараз, Ігоре. Валерія Павленко, дякую.